Шановні пані та панове, ми раді вітати вас у камерному залі Львівської філармонії. Сьогодні у нашому концерті звучатимуть пісні, які повернулися на рідну землю. Повернулися, подолавши шлях за океану, де творили наші українські композитори. Ігор Соневицький – один із найвідоміших українських композиторів Америки. У ті часи, навіть коли існувала залізна завіса, не розривалася ця невидима ниточка, особливий зв'язок між тими, хто жив далеко, і рідною землею. Ігор Соневицький – співзасновник Українського музичного інституту в Нью-Йорку, організатор музичного фестивалю. Завдяки цьому фестивалю у далеких краях дізнавалися, що відбувалося нового у музичному та мистецькому житті України. І сьогодні наш концерт ми починаємо із духовних творів Ігоря Соневицького. Духовна тематика не була чужою для цього композитора, адже він походив зі священичого роду. Його дідусь був священником. І цікаво те, що дослідники вважають, що саме в духовній музиці талант Ігоря Соневицького проявився на повну силу. Літургія, служба Божа, панахида – це великі музичні полотна Соневицького. А сьогодні звучатимуть твори з його циклу «Канті спіритуалі», які написані на межі духовної та концертної музики. Отож, Ігор Соневицький, під твою милість. І з величезною приємністю представляю вам артистів. Це Ліліана Стадник, Олена Мацелюк та Ольга Пинк. Так залишилися в уяві місця дитячих днів моїх.
так доховала пам'ять хлопця затмарені вже образи. Такий обмежений став обсяг тієї пісні, що дрижить, яка зворушенням хвилює, та все ж без зайвої сльози пейзажі спомені малює. Вірші Лесі Українки. Вечірня година. Кожна ніч – боротьба добра
за зло. Вірші Богдана Ігоря Антоновича. Хміль. Thank you.
Бабківець, дня народження одного з найяскравіших композиторів української діаспори – Степана Гуменюловича. Саме завдяки таким, як Степан Гуменюлович, кажуть, що Україна там, де є українці. Справді нелегким був життєвий шлях українців, закинутих воєнним лихоліттям на чужину. І перебуваючи в таборах, українці створювали свої школи, ансамблі, хори. Степан Гуменюлович був учасником знаменитого хору «Бурлака». І наступна сторінка нашої концертної програми – це пісні Степана Гуменюловича. Більшість із цих пісень написані на слова його колеги Юрія Фореса. А звучить пісня, що дала назву нашому концерту – «Мрійлива ніч». Я знову запрошую на цю сцену Ольгу Фенюк. Please do not.
Oh,
розвитку суспільства, техніки, культури завжди з'являється щось нове, модерне. Це тепер, коли у кожного з нас є мобільні телефони, і ми зазвичай відповідаємо «Ало». Але на початку ХХ століття, коли лише з'явилися телефони, з'явилось і нове модне слівце «Гальо». Музика Степана Гуміньоловича, слова Юрія Хорися. Гальо! Thank you.
ще одного яскравого композитора зарубіжжя. Богдан Соловський. Композитор, що більшу частину свого життя прожив в Канаді, але його зірка засяяла тут, на Львівщині. Мабуть, у ті часи не було такої людини, яка б не наспівувала його пісні. «Ти і твої чорні очі, прийде ще час» – це перші пісні, які принесли славу композиторі. Я знову запрошую на сцену Ольгу Фенюк. Для вас звучить пісня Богдана Соловського «Прийде ще час». Oh,
музика, під яку зустрічалися, закохувалися, розлучалися, страждали наші дідусі й бабусі. У міжвоєнний час молодь Львівщини проводила свій вільний час на так званих вечорах, або які ще жартома називали вечорницях. На таких вечорах звучала жива музика і танцювали вальс, фокстрот, ну і, звичайно, танго. Таке, як ось це «Не плачте, рожі». Thank you.
закінчений концерт. Лиш відгомінь – омана. Кінець усього – смерть таємна та незнана. І радісне, і сумне минає, мов примара, вже Бог кладе мене, мов скрипку до футляра. Закінчений вже спів, уже струна не грає, не сказане цих слів, хай серце доспіває. Щоб серце доспівало, його ти перемінь. До щастя треба мало гармонії. Амінь. На завершення нашого концерту прозвучить пісня, яка стала справжнім ліричним гімном українців еміграції. Пісня, що стала справжнім символом, зв'язком з рідною домівкою, справжнім символом туги за батьківщиною тих, хто змушений був жити далеко від рідної України. Лети, тужлива пісня. Чи мені вже пішов?
Дякую.